Дитячий садок «Зірочка», що у центрі Мирнограду, один з найстаріших у місті. Протягом останніх років у старій споруді за кошти міського бюджету поетапно виконують необхідні ремонти. Нещодавно у дитячому садку розпочали черговий етап ремонтів. У нас не було капітальних ремонтів, підлоги, яка цього дуже потребувала. На даний час у нас ведуться як внутрішні роботи щодо заміни підлоги, так і зовнішні. Відновлюється тротуар, який вже також був у неналежному стані. На ці роботи для дитячого садка, це масштабні роботи, виділено більше 200 тисяч із місцевого бюджету. Вихователі кажуть, від плину часу у споруді найбільше постраждала підлога на першому поверсі. Тож тепер вирішили відновити саме її. Зірвали старі дошки і укладають нове покриття. На першому поверсі був зроблений ремонт в групі раннього віку номер 2. Було замінено дерев'яну підлогу, постілено листи ОСБ і постілено лінолеум. Також був зроблений ремонт на першому поверсі, в коридорі на першому поверсі закладу. Також такі ж роботи були виконані. Зроблені два коридори і також тривають роботи зовнішні. Щоб завершити ремонт, треба ще кілька днів. На цьому об'єкті ми працюємо вже близько 2 тижнів. За це час було замінено частично половина доска, постелена USB і уложений лінолеум. На даний момент йдуть завершальні роботи по укріпленню плінтуса. Міський голова Мирнограда перевіряє якість ремонтних робіт та дотримання строків виконання. Наши городские дошкольные учреждения и учреждения образования – это та сфера, которой мы уделяем приоритетное внимание, как выделяя средства из местного бюджета, так и привлекая внешние инвестиции. Мы прекрасно понимаем, что дети – наше будущее, и наши школы и сады должны быть благоустроены и комфортные для пребывания. Мы будем и в дальнейшем самые аварийные участки закрывать с помощью местного бюджета, параллельно выполнять проекты, искать інвестиції для їх реалізації. До кінця тижня підрядна організація планує закінчити ремонт відновленням ганку. Нині укладають плитку і відновлюють поріг, щоб приміщення мало охайний сучасний вигляд. Окрім внутрішніх робіт, проклали нову зручну доріжку до ганку дитсадка.